Нові електрички з полученням Київ-Прирпіння запровадили ще в кінці минулого року. Тоді «Укрзалізниця» запустила новий пілотний проєкт з приміського сполучення у Київському вузлі. Такі електрички їздять з інтервалом не більше 25 хвилин. І вже зараз можна стверджувати, що нові потяги виправдали очікування пасажирів. Про це погляду розповів начальник залізничної станції Ірпінь Сергій Пашинський. На даний момент вже пройшло почти 2 місяці. Эти электрички себя оправдывают, у людей они пользуются спросом, действительно комфортные электрички, самые новые электрички на нашем Тетеревском участке. Та, на жаль, зупиняються електрички підвищеної комфортності не на всіх станціях. Жителі Лісової Бучі скаржаться, що нові електрички з сполученням Київ-Прирпіння не зупиняються на їх станції. Люди кажуть, вони теж хочуть отримувати більш якісну послугу від залізниці, але поки практично позбавлені цієї можливості. Поскольку неудобно поехать на Бучу, а туда пересаживаться или на маршрутку, либо на электричку. Если я пересаживаюсь на электричку обратно, это надо ждать минут 20. И если даже мороз, это очень неудобно, а на маршрутку это 5 гривен. Конечно, я только за, чтобы ходили электрички, подивиться, скільки людей, а утром скільки. Зі скаргами людей згоден начальник залізничної станції Ірпінь Сергій Пашинський. Однак рішення, де буде зупинятись нова електричка, вирішує не він, а представники «Укрзалізниці». Я за те, щоб не встановлюватися, тому що люди є не тільки по Ірпіню, є ж жилі масиви на такі зупиничні платформи, як Лісна Буча. Теж, в принципі, мікрорайон, причому не маленький. Людей там багато живе. І багато жалуються. Люди навіть створили петицію, щоб нові електрички все ж таки зупинялись на всіх зупинках ЖД-сполучення в Прирпінні. До кінця збору підписів залишилось 13 днів, тому кожен охоче може взяти участь в покращенні транспортних умов для жителів Прирпіння. Марія Никитенка, Аліна Кожух, Олександр Кравчук, Служба новин, інформаційна агенція «Погляд».